Так, виборча дільниця 8-00-645 і 646. Це Поділ, Шевченківський район. Тут також відбувається опитування від президента. Анжеліка вже проголосувала, здається, і заповнює акт. Так, зараз я передаю скарту на виборчу дільницю. Ну, йди. Жила здійснює спробу передати скаргу на виборчу дільницю. 646-ту виборчу дільницю. Знімається. Я кабінки не знімаю. А що ви? Ну, це я можу знімати, я ОТО не можу знімати. ОТО. А хто ви є? Середній особливо? Це має значення? Не обов'язково. Немає. Так, ні, ні, ви не маєте права. Визовіть поліцію, спитайте. Не знімайте, пожалуйста. Чого? Я не знімаю кабінки, я виборчу. Ви, пожалуйста, вийдіть, там ні, документи. Ні, ні, ні. Покажіть документи. І не зобов'язано вам, я вам показував. За, чому? Де написано, що визивайте поліцію. Поліцію визивайте. Я маю право знімати. Не маєте права, документи покажіть на проголосування. Хто ви такі? Хто ви такі? Кореспондент, хто? Немає значення. Немає значення, хто я такий, я не знімаю виборчий процес. Я не знімаю виборчий процес, я знімаю. Ні, ну ви що робите? Ви що робите? Ви руками поліцію позовіть і поясніть, згідно з якого права я не маю права знімати. Посилання конкретно на статтю виборчого кодексу, а то, знаєте, ваші слова «не маю права знімати», вони нічого. Так, як і ваші. Ми зараз передаємо голові дільничої комісії скаргу офіційно. Потім ми передаємо в управління головної поліції заяву щодо незаконної антиконституційної діяльності, котра здійснюється окремі людьми, котрі навіть... Агітаційна діяльність. Ми їм вже сьогодні скажемо, ми сюди їх випускаємо. Так я розумію, але те, що ви їх випускаєте, в день... ТВК не має до цього відношення. Ну, так, ви, але ми повинні просто дати, надати скаргу. Я вас поняв. Ми не можемо знімати отам в кабінках. Це, а далі ми, громадяни України, можемо робити це де завгодно. Дякую. Пішли. Ті, хто зранку зайшлися, я їх отправ на вулицю, а на вулиці зайти не можу. Слухайте, ви можете їх знати, то що скільки? На не можуть, ТВК не мають таких повноважень, члени ТВК. Ну, Анжеліко, ну, будь ласка, не путай. Це припиняти правопорушення мають тільки поліція. Поліція покриває це правопорушення. Ми розуміємо, що це поліція покриває. Зараз поліція... Анжеліко, давай, я... Я просто шукаю голову. Доброго дня. Я хочу звернутися до поліції з заявою. Ми зараз запишемо цю заяву, а я вам її прочитаю. Так. 25 жовтня 2020 року за адресою Попелівська, 23, поблизу приміщення дільничних виборчих комісій 800-646-800-645 в місті Києві невстановленими особами здійснюється незаконне порушення виборчих визначених Кодексом України строків, передвиборна агітація у вигляді опитання, ініційована президентом Володимиром Зеленським, що має на меті спонукати виборців, зокрема і мене, проголосувати за місцеву організацію політичної партії «Слуга народу». Такі дії безперечно суперечать вимогам. Я прошу, слухайте мене, будь ласка, виявляється, ви просто зараз будете приймати цю заяву. Такі дії безперечно суперечать вимогам щодо обмежень передвиборної агітації визначені частини 14 статті 157 Виборчого кодексу України. Проведені передвиборчі агітації у день голосування можуть істотно вплинути на результати голосування.
Опитування, ініційовано Зеленським, не передбачено Конституцією України, Виборчим кодексом України або будь-яким законом України. Опитування спрямовано на привернення уваги виборця до політичної партії «Слуга народу» прямо перед здійсненням голосування на місцевих виборах. Крім того, проведення цього опитування Зеленський прямо порушує статті, слухайте, 102 та 106 Конституції України, якими визначається правовий статус президента України як гаранта додержання Конституції України. Дії Зеленського та осіб, залучених в проведенні цього антиконституційного опитування, містять собі усі ознаки складу злочину, передбаченого статті 157 Кримінального кодексу України. Читаю зміст. Перешкоджання здійснення виборчого права або право брати участь у референдумі, роботі виборчої комісії або комісії референдуму чи діяльності офіційного спостерігача, що має свій вияв у перешкоджанні вільному здійсненню виборцям через застосування механізму незаконного опитування. Стаття 159.1 Кримінального кодексу України. Зміст статті. Порушення порядку фінансування політичної партії, передвиборної агітації чи агітації референдуму через здійснення у день голосування, що є заборонення згідно частини 14 статті 57 Виборчого кодексу України, фінансування агітації місцевої організації політичної партії «Слуга народу» з коштів поза виборчого фонду політичної партії. Просимо вас розпочати кримінальне провадження за фактом, викладеним в заяві, та вжити усіх передбачених кримінально-процесуальним кодексом України заходів. Підпис. Зараз підписую вам цей документ і прошу, хочу знати. Я ваші, потім зафіксую номер. Ваші документи і ті, котрі зараз. Заяву в поліцію. Вам зрозуміло зміст заяви? Анжеліко, оформлю, передавай. Я вам передаю. Підпиши тільки. Ага, зараз. Я передаю документи також. Підпиши. І в... На дільничу, головному дільничному. Так, хто у вас є в Подільському районі? До кого мені звертатися? Начальнику у Подільському району ПІБ посадової особи. Давайте, начальник. Подільському району. Можете звернутися до кого? До поліції. До поліції. До начальника управління поліції. Подільського району, так. Начальнику управління поліції. Написала прізвище. Василенко. Павло. Павло Юрійович. Так, адреса управління. Корива. 20. Правильно? Корива. 20. Так. Не оголошую агресію. Я так вас не зрозумів, в чому питання і що ви... Я виклала це в заяві, ви повинні це зараз... Це в заяві, так? Так. Це в заяві є тільки, що я вам її прочитала і не розумію, чому вона... Анжеліка, я тебе прошу, оформи заяву, віддай поліції. Звольте, я ваш номер зафіксую. 01-27-593, правильно? Так, я зараз номер паспорта уточню. Треба голосно кажу. Так. А вам зрозуміло зміст заяви? Ви не маєте юридичного освіти? Ні. Добре. Тоді просто прийміть заяву і віддайте її тим, хто це розуміє. Просто має юридичну освіту. Дозвольте ваш номер оголосіть, будь ласка. 0053-528, правильно? Так, дякую. Вулиця Копилівська, 23.
зараз дільниці. Я прийму вашу. Зараз я поліції, поліція теж прийме. 600, 645, так? Так. 800, 645, тут їх дві. Так, дільниці. Сейчас, я перепрошую, я просто передам. А що ви? Алло, так, заява в двох крім, заява на двох листах. Я вам стану. Не дай Боже ж, ви не загубили перший або другий сторіночку. Так. Ну. Віддавай, я оформлю скаргу. Так, скаргу ми зараз на дільниці оформимо. Так. Будь ласка, кому передаю, підписатись, будь ласка. Я записав номер. Записала, добре. Поліщук Сергій Петрович. Поліщук Сергій Петрович. Дуже дякую. Дійснюйте далі свої. Що, питання є до нас? Ні. Ви прийняли, це головне. Ми його зафіксували. Можете далі на себе подивитися. Дякуємо, нема питань до поліції. Дякую. Дякую, нема питань. Угу. Може на вулиці там да, приміщення да, людей має. Давайте, бо я почитаю. От це скарга. Зачитаю голос, будь ласка. Скаргу, давайте, можна я зачитаю це для. Все, тогда я зараз перезвоню вам. Для це для дивіться. Скарга про порушення частини 14 статті частини 14 статті 57 Виборчого кодексу 25 жовтня за адресою Київ Куполіцька 23 виборчої дільниці поблизу приміщення виборчої дільниці. Я не кажу, що це у вас. Поблизу. Угу. Місто Київ. Не встановлено... А де написано поблизу? О, поблизу, бачите. Да? Нічого не придумали. Ні, не встановлена особа. Особами здійснюється незаконно. Порушення визначених виборчим кодексом України строків. Передвиборча агітація у вигляді опитування ініційована президентом Володимиром Зеленським. Що має на меті спонукати виборців, зокрема і мене, проголосувати за місцеву організацію політичної партії «Слуга народу». Такі дії безпосередньо суперечать вимогам щодо обмежень передвиборчої агітації частини 14 статті 57 Виборчого кодексу України. Проведення передвиборчої агітації у день голосування та можуть істотно вплинути на результат голосування. Прошу вжити усіх заходів, передбачених законодавством для виконання частини 14 статті 57 Виборчого кодексу щодо припинення проведення незаконної агітації у день голосування. Також прошу вас викликати співробітника Національної поліції, ну, але це вже зроблено, і є Національної поліції, да. А кому ми передаємо, вимусити? Да, кому передаємо? Це я голова 646-ї дільничої комісії. Угу, і ще от, дивіться. Прізвище, будь ласка. Ізотіна. Ізотіна, дякую. Так, а це акт щодо складеного мною громадянкою, ну, проживаючою за адресою, я тут сказала. 25 жовтня зафіксовано факт здійснення невстановленими особами передвиборчої агітації у вигляді опитування, ініційоване президентом Володимиром Зеленським, що має на меті спонукати виборців, зокрема і мене, проголосувати за місцеву організацію політичної партії «Слуга народу». Такі дії безпосередньо суперечать вимогам щодо обмежень передвиборної агітації, визначеної частиною 14 статті 57 Виборчого кодексу. Проведення передвиборчої агітації у день, я вже дочитаю, голосування та можуть істотно вплинути на результати голосування. Також передаю вам цю документу. Будь ласка. Все, я щас... От, будь ласка, впевнюється, Корнієнко, як да. Там її? Я тільки що проголосувала, я проголосувала зараз на виборчій дільниці. Дуже дякую. А це ви кому обращаєте в цю скаргу? Ви, по ідеї, сьогодні в кінці дня повинні ці скарги розглянути. Про по це? Ідеї. Ну, я буду розглядувати, кому це адресовано. Мені, ТВК, ЦВК, президенту. Кому це? Кому це? Ну, де написано? Кому? Це до дільничої виборчої комісії. Просто до дільничої, до всіх? До комісії. До комісії, до дільничої виборчої комісії. А там як, ну, як розглядати скарги, все це є в законодавстві. Ми будемо розглядати ваші скарги, звісно. Просто я уточнила. До комісії. До комісії, до комісії, до комісії. Все, міліція вам дати. Так, все ми оформили, дякую. Щиро дякую за розуміння. Дякую.